книжка. Це у мене стіл. То різні книжки. Десятирічний Вадим Лага демонструє свою нову кімнату. Разом з сестричкою та ще однією дівчинкою вони стали першими вихованцями просторого і затишного малого групового будинку «Світанок», що відкрили на території Приютівської громади. Діти вимушено залишили рідний Лисичанськ у перший день повномасштабного вторгнення і 2 роки жили на Львівщині. Після Лисичанська ми поїхали у Львів. Ми їхали 3,5 дні, приїхали ночі, потім там був заклад. Сюди ми приїхали в той понеділок, ми вже тут тиждень. Мені подобається тут. Малий груповий будинок – це заклад, призначений для дітей-сиріт та дітей інших пільгових категорій, які раніше виховувалися у Лисичанському реабілітаційному центрі. Директорка понад 1,5 роки служила у лавах добровольчого батальйону госпітальєри. А коли дізналась, що очолюваний нею заклад планують відновити, приїхала на Кіровоградщину. Коли почалася повномасштабка, ми перший день вивезли всіх дітей до львівського притулку. Їх було багато, звичайно, діток. Це 27 дітей. Ми всіх їх вивезли до львівського притулку. Я їм дуже завдячую. 2 роки вони там пробули. Гостинно їх там зустріли, але ви самі розумієте, рідні вихователі чекали на них. Ми всі переселенці, ми всі ВПО. Мої колеги виїхали з окупованої території. Ми живемо на 2-му поверсі в цьому будівлі, діти знаходяться на 1-му поверсі. Тобто цілодобово ми практично з ними. До рідного колективу, але, щоправда, в інших стінах, повернулися вихователі й обслуговуючий персонал. Змінилася і направленість закладу. Тепер умови в ньому максимально наближені до сімейних форм виховання. Це класно, тут можна після обіду. Наприклад, після обіду, якщо ти хочеш, можеш лягти поспати, можеш просто лежати, книжку читати. Або якщо є картини, то можна просто картину помалювати. Ми гуляти, ми ходимо 2 рази на день. Діти вже відвідують місцевий ліцей і встигли знайти друзів. Загалом у малогруповому будинку планують розмістити 10 вихованців з Луганщини. Зараз йдуть великі перемовини між Луганською областю і Словакією про те, щоб ті діти, які були евакуйовані у 22-му році, їх нам повернули. І от ми чекаємо, коли буде прийнято рішення. Це рішення дали півроку. Дуже сподіваємося, що буде швидше, і ми завозимо наших дітей. Сам заклад розмістився на 1-му поверсі одного з 3 житлових корпусів великого майнового комплексу у селі Войнівці. Раніше тут, на березі Інгульця, знаходився дитячий оздоровчий табір «Дружба». Влітку його придбала Лисичанська міська рада. Дітки тут не оздоровлювалися з початку війни, а приміщення не використовувалося. То, звісно, що ми, як гостинні господарі, як українці, як єдина родина, ми мали дати прихисток і піти на зустріч тим людям, які цього були позбавлені. Луганська адміністрація придбала цю територію для облаштування місць тимчасового проживання своїх громадян. Частину приміщень вже повністю відремонтували, переважно коштом міського бюджету Лисичанська. Також допомагали міжнародні організації, підтримували місцеві територіальні громади. У поки порожні корпуси, в майбутньому планують заселити людей ВПО. Наразі тут проживає 25 переселенців. За попередніми розрахунками, на території може бути забезпечено комфортне проживання майже 200 осіб, зокрема, людей з інвалідністю. У нас вже готуються і є готові проєкти на ремонти. І якщо брати 3-й корпус, той, що планується, ми дуже хочемо, щоб нам допомогли хтось з міжнародних організацій, бо він має певний нахил на людей з інклюзивністю, і там дуже багато потрібно для цього коштів і такий собі непростий ремонт. А 1-й поверх ми по проєкту, там планується саме кімнати для маломобільних груп. На сьогодні, за офіційними даними, з окупованої частини Луганщини на підконтрольні території України виїхало понад 200 тисяч людей. Приблизно стільки ж перебувають за кордоном. Тож найбільша проблема для керівництва області – об'єднати розпорушені громади, зокрема в подібних місцях компактного проживання. На цій базі якраз планується робити МКП, повноцінне МКП, якраз для сімей, щоб люди могли переїхати, враховуючи, що вони втратили житло і переселенці наші могли переїхати і розвиватись тут родинами. В тому числі є плани зробити тут дитячий простір великий, але зараз працюємо з міжнародними партнерами, працюємо з державами, працюємо по різним програмам на цьому
готуємося далі продовжувати це. Не дивлячись на труднощі, людей зараз залишають окуповані території і приїздять до різних регіонів України. Одним з таких прихистків став колишній табір відпочинку на Олександрійщині з символічною назвою «Дружба».